столиці гучно відсвяткували 8 березня. Поки жінки відпочивали і насолоджувалися своїм зірковим часом, чоловіки невпинно працювали і організували кількаденний концертний марафон. Емоційне і відверте шоу влаштували рокери з гурту «Друга ріка». Колектив привітав фанів не лише з 8 березня, а й відсвяткував 15-річчя найхітовішого альбому «Рекорди». Популярні треки «Так мало тут тебе», «Відчиняй», «Три хвилини». Всі вони увійшли саме до цієї платівки. Ми, здається, створювали це від щирого серця і переживали свої думки, а не чужі. Момент створення, він дуже важкий. Ти постійно сперечаєшся, там доходило навіть до бійки. Для гурту «Друга ріка» концерти на 8 березня поступово стають гарною традицією. Адже минулого року колектив взагалі зібрав аншлаг у Палаці спорту саме в Міжнародний жіночий день. Пронизливу лірику подарував жінкам рок-гурт «Мачете». Колектив не часто виступає у столиці, але цього разу зробив подарунок жінкам саме напередодні 8 березня. Киев для нас это всегда город какого-то нового отсчета. Первый альбом «Мачете», он был презентован в Киеве. Сюрпризів для фанів було чимало. Композиції з нового альбому «Імпульс», улюблені треки з попередніх платівок. А ще вперше наживо у Києві пролунала україномовна пісня «Мачете» «Життя того варте». В серця фанів запустив свої ліричні стріли і дует «П'ятниця». Для солдат мені обідно, когда остається один патрон, тільки я і он. Тандем брав публіку не лише улюбленими треками. Як завжди здивував образом Сергій Бабкін. Біла перука, окуляри, помаранчевий спецодяг. Одним словом, повне екіпірування. На концерті було все. Шквал емоцій публіки, шалені танці і всі пісні, які лунають в унісон із переповненою в залу. Ну, як-то от... Я не ожидал, серьезно не ожидал, что будет так. Такие бывают редко концерты. И вот сегодня был именно этот концерт. Типа, что мы редко играем, поэтому и концерты редко. Да, но я боялся, что из-за того, что мы редко играем, он будет, как бы, знаешь, такой... Я очень волновался, правда. Фінальну крапку у святковому музичному марафоні поставив лірик і романтик Арсен Мірзоян. Якщо ми вже створюємо такий весняний настрій, то ну давайте, да, дійсно. Співак разом з музикантами відіграв ексклюзивний акустичний концерт, який з атмосферою нагадував квартирник. Відвертість та душевність. Саме цим, як і завжди, Арсен Мірзоян підкорив публіку. Це музика. Це пісні і це твоя історія, твій діалог з глядачем, і не треба відволікатись на якісь деталі. Судячи з аншлагів, на геть усіх концертах задоволеними святами залишились не лише жінки.